Заходьте, заходьте, люди добрі. То ви хочете, щоб я вам про мого діда розказав? Гаразд. Чого б то не потішити людей побрехенькою? А хто з вас, лобуряки, може мого діда показати? Он той. О, цей дійсно може. Бо дід мій, козак Василь, чи то шаблею, чи то язиком, так бувало одбриє. Як рубає, то до пупа, а як бреше, то ще нижче. А ти будеш показувати побратима вірного. А ти диявола та його п'ятьох братів розбишак. А ти жінку Василеву, і відьму, і царицю імператрицю. Зрозумів? Ну це вже. А ти чорта, але доброго. А ви козаків, що вогні не горять і в воді не тонуть. Що це він робить? А це кров буде, бо ми з бою починаємо. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком, тирям, тирям, пом-пом-пом, тиля-ля-ля-ра-та-та. Пора. Бачиш, Іване, знову кляті бусурмани з моєї шапки решето зробили. І знову моя баба буде мене шпетити. Каже відьмака, що я ні для чого не гожусь, тільки для приплоду. А ти коли женитись будеш? А? Оженився. Чорна земля і зора на гей-гей. Чорна земля і зора на і кулями засія. Це ти, яничари, нам шапки псуєш. Білим тілом зволочена, білим тілом зволочена. Це ти, Іване. Ти знаєш, кого ти вбив? І вбив раба, який ніколи не міг би стати паном, як весь ваш рід, як я знищу, як тельно!
Дурень ти, дурень. Розправляйте, хлопці, коней, та лягайте спочивать. А я піду все зелені, все криничельку копать. А я піду все зелені, все криничельку. Чого не співаєш? А чого горілку піти? Це не горілка, це молоко. Та яке там молоко? Чого б я то у вікно дивилася? Та повилазило б тобі, як ти цілий день на дівок. Витріщаєшся! Ану, збирайтесь обідати! Щоб ви всі вдавилися! Чолом тобі, брате Василю. Чолом, козаки. Ну що? Полковий писар велів тобі передати. Який такий полковий писар? Нечисти його забери, як же його звати? Вискряк. Вискряк. Ні, не вискряк. Мо-мотузочка. Мотузочка? Ні, не мотузочка. Могорілка поможе. О, може. Чудернацьке прізвисько таке смішне дуже. Ага.
Так що ж він велів передати матері ваші перековінька? О! Гетьман просив передати тобі грамоту. І ще просив передати? Що каже, грамота дуже важлива до самої цариці в Петербург. Дуже важлива, як 10 пудів золота. І каже, тільки ти один можеш її відвести, більше ніхто. Бо там усяка чертівня. І між іншим кажуть, сам диявол за нею полює. А не передаси, сказав гетьман, грамоти. То тоді тобі свого оселеця разом із головою не зносить. Ого. Де моя шапка? Шапка? Та ось вона, синку. Та ні, батько, мені потрібна моя нова шапка. Де ж вона в біса запропастилася, моя нова шапка? На голові ваша шапка. Ой, спасибі, соколики. Я тепер вам від самої цариці медяників привезу. Жінко! Чого? Заший гетьманську грамоту в шапку. Все ж до голови ближче. Благословіть, батьку. Благословляю тебе, синку. Хай Господь тебе благословить. На велике діло йдеш, синку. Пам'ятай. Дякую, батьку. Найди собі, синку, вірного товариша. Ніяка людська сила тебе не візьме. А від нечистої сили є у мене старовинне козацьке закляття. Що це, батько? Це, мій синку, зачарований тютюн. Якщо трапиться тобі по дорозі відьма, чи диявол у людській подобі, ти йому сипони цього тютюну. Чне вона диявольська нечисть, і вся її нечиста сила пропаде. Ага. Гарний тютюнець. Та ти б хоч зі мною попрощався, Василечку. Та ти що, жінко? На мене там цариця чекає. Стригун. Ні, не стригун. Ні? Ні, не стригун. Василечку, що я тобі накажу? Попроси царицю, щоб дала мені житньої соломи на хату. У мене ж хата розвалюється. Що йому наказала передати? Та не збагнеш. Сину мій духовний, єжелі прибудеш в столицю, розвіде, чи не прийшла там на мене явіда, ото ця дякона. Прорані там вося придержащим, даби явіді той коварний. Гаразд. Василю, спитай там у цариці, якої служби для сироти. Бо я не здатна, а воно ж таке розбитне до грамоти. А ти хотів би до цариці на службу? Не хочу служби. Я хочу шаблю і коня. Добре, тітко Марина, передам.
Василю, а чого ж ти мій двір минаєш? Чи я ж тобі не голова? Чого ж ти голову хочеш? Лізь з коня, бо зі мною так не личить. Василю, у мене мало імущества, а я все ж таки голова. Так ти скажи цариці. То ти мого брата вбив? То я. Добре зробив, якщо він прийняв бусурманську віру. Щасти тобі. Хай тобі помагає Бог. Це він був. Уб'єш десь по дорозі. Уб'єш. Ну, якщо не вдасться, то направиш до когось з моїх братів. Прощавайте. Василю! Василю! Василечко! Ой. Що скажете, бабу Дзвіничко? Поки бігла, то й забула. Ідь здоровий. Дякую. Добрий день, добродію. Слухай, ти спиш і, може, ти здох? А ти з коня злізеш, ще будемо так говорити. Що ж ти таке, що тебе так мухами обліпило? Зараз поговорю самим. Так. Ой. Поїдеш прямо? Так. Лиха дорога. Туди погана. А туди... Ой... Отуди. А я звідти приїхав, ти мені скажи, як ближче до Петербурга. До Петербурга? Ото ж то й воно ще туди. Ну, туди так туди. Значить, поїдеш? Ну. Доїдеш до перевозу? Так. Далі в Дивине поле. Так. Там корчма. Так. За корчмою озеро, а за озером і Петербург. Ага, то дякую. Стій!
Давай по черепушиці, на коня. За поводом не п'ю. Щасливої дороги. Чертяча робота. Вода моя. Що на твоє? Діду, давай сало. Чи ти козак, чи ти волок, чи що ти такий? Я чорт. Тільки добрий чорт. Ага, то виходить, якщо я тебе прихрещу, то ти щезнеш з моїх очей до бісової матері. Та не треба, не треба. Я зараз тарані принесу. Стій! Стій! То в тебе тарані нема? Нема. Стій! Стій! Брате Василю! Брате Василю! Брате Василю! Згадали! Згадали! Переверни Крученко його прізвище. Чиє прізвище? Та писаря, що грамоту тобі від гетьмана наказав передати. Неважливо, хто наказав. Важливо, що я її везу. То ти вже пробач, брате Василю, що не зможемо тебе супроводжувати. Бо нам треба в'язати плоти та до турків їхати. Треба трохи посміятися. Оце вдвох? Та ні, наша семеро. Голобородько, нагни біда, пані, будь ласка, переверни гарба, старий охрім, та ми вдвох. А, весело, мабуть, з ними хлопці буде. І гарно. Оце ви мені, якого козарлю підібрали, щоб бува лиху годину було кому спину прикрити. Це можна. Здравствуйте, хлопці. Здоров. Мене візьмете? Візьмемо. Танцювала риба з раком, риба з раком. Ти козака Василя знаєш? А хто ж його не знає? А в Петербург з ним поїдеш? А чого б і ні? Чого б і ні? Зараз побачимо. Ану, смали. Добрий козак. Добрий козак. Ану, вдар мене. Це можна. Тільки я з лівої б'ю. Ну, з лівої так з лівої, давай. А тепер я тебе, стій. На дурняк. Ну давай, вставай.
Що зараз буде? Ой, буде! Ой, буде! Ти щось маєш йому сказати? Можеш спитати, а чого це він тут дибає, як муха по сметані? Передай йому, щоб забирався звідси до дідька. Я тут гулять буду. Не люблю, коли заважають. Добре. Тоді ще запитай його, чи не хоче він від мене брило. О. Ой. Ой, як стрілив, царя цілив, а царицю потилицю. Оце ж тобі, царю, за байдину кару. О, то ти весь в смутку, козаче. З таким битись не годиться, вибач. Видно, гарний ти чоловік. А? Якщо розумієш, раз козак співає, то душа його плаче. О, хлопці вже сердяться, нам пора їхати. Петре, збирайся. Прощай, брате Василю. Маєш собі доброго подорожнього. Та нам би от за фузеї дістати. Купи коня. Купую. А що даси? Що маю? Душу. Ха. Плюнь дурневі в очі. Тьфу. Твій кінь. А що ви так почорніли, як земля чорна? А що вам... Дітки ваші були таки немилі, як мені цей світ немилий. Скільки воленьки перетомила, скільки голосу відголосила, доленьку прокляла, людей наймала. А де ж тепер їх братиму, чи я діток годуватиму? Петруся мій дорогесенький, заступнику мій вірнесенький, заступи нещасної дружиноньку від ужового проклятих! Остапе! Остапе! Чи нема тут козаків, щоб лихо відігнати? Нема! Нема козаків, перевелися! Перевезлися на свої шляхи! А яке лихо вас знову спіткало? Та знову перепилині лови! Рима! Рима, козаків! Ти що, діду, навмисно ображаєш мою шаблю, пістоля і мого селеця? Не ображайся, козаче.
Я ж бачу, що вас лише трійко. А там 20-30. Це козаче панство наше. Рік у рік набігає на перепелини лови. Щоб їм 100 колючок печінку, як вони перенищують кінським копитом всі наші мізерні землі, щоб набити тієї птахи. Коней! Їм! Панове браття, розчиніть бабів! Ого! Послухай, а як же ми битися з ними будемо? Пташок їм закортіло сучимся нам. Та вже якось будемо. Що ж це ви, хлопці, довго їдете? Ой! Вони мало на весь хліб витоптали. Ти диви. Мов би у вас і коні. Не коні, а корови. А ви свисніть, налякайте перепелів. Ну, цоп-цобе. Це ви, голодранці, перепелів сполохали. Канчуків йому. Переламай йому хребта. Слухай, кого ти мені, каже, нагадуєш? Ах, ай, не! Козак Василь! Козак Василь! Козак Василь! Та це козак Василь! То виходить, каже, що ви всі зі мною зустрічались, панство. І ти, сивоголово, прийшов топтати ненчин хліб. Сором. Я не зійму на нього руку, пане. Він визволив нашу сотню з турецької неволі. Перепитую у всіх. Всі зі мною зустрічались, панство. Я з тобою ще не зустрічався. Я ще не зустрічався. То прошу, на луки. Не тому, що брата, мов, вбив, а тому, що перепелів розігнав. Ану, рубайте його! Прошу. Я ж просив вас не топчіть хліб. Бісова душа, оближ.
Ой, мамо! Господські душі. Бери лівого. Які люди гинуть? Ой-ой-ой. Ану, зніми його з сідла. Опа! Ну що, познайомився зі мною? Ти диявол. Що ж мені з тобою свиня зробити? Я козак. Ти козак? То не ганьби оселеця. Отжени коней вдовам. А не жалієш? Як не як добро. Роби, що кажуть. Послухай, у тебе не було брата. Та був. Такий же дурень, як і я. Не Іваном звали? Та Іваном. Корчма, брате! Корчма! Їй-богу, корчма! Ага. Тобі горілка в голові, а мені грамота. Та ні. Бач, можна переночувати, трішки повечеряти, просто. Хіба що просто. Відчиняй, проклятий калаварю! Прошу до господи. Прошу. Вас там вже давно чекають. Що, сучі діти, мучитесь? Бідуємо. Не притомилися? Не притомилися, а я звідси не піду, поки не вип'ю цього проклятого корчмаря всієї горілки. Пий, Петре, пий, та покарай цього проклятого корчмаря, та пусти його за вітром. Як ото він мене пустив. Гей, гуляй, хлопці, гуляй! Я все пропив, що мав свого. Пусти мене, пусти, кажу, не тримай, я додому хочу. Вина й горілки хлопцям славним. Те ж вони. Яка ж гульня гарна. Горілки все одно пити не будемо. Одарко. Чого товариство забажає? Ковбаси багато, сала багато, ослеців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пан Пушок, з часником. Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а? Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро. У два відра. Добре. Ой. І бочечку пива. Це ти мого брата розбишаку провчив. Ага. Молодець. Прости мене, жінко, прости. Давай на останню. О, вже потеплішало.
Ой, це не перед добром, Василю. Невже ми цієї горілки не вип'ємо? Нам поможе святий Юрій, ще й пречиста мати, лихо звоювати. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Ей, нумо, хлопці, до бою! Ще не йде, а не йде. Грамота в сивій шапці, можеш забрати. І гроші, що брат дав, теж забирай. Бо це хлопці такі, що й у пеклі не загинуть. Іди, так пекло. Так люди, що він не п'є, а він що вечора до корчми. Нам ще не йде. Не йде. Не йде. Не йде. Зараз піде. Зараз піде. А я бідний, нещасливий. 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 Степ широкий, то мій сват, шабля люлька, вся родина, сивий коник, то мій брат. Жовтий коник. Сивий коник, сивий. До твого сивого коня пасує сива шапка. А до твого жовтого коня пасує мій куртасик. А до твого сивого коня пасує, іди спати, п'яниця, проклятий, іди. Навіщо ти мене кликав? Питаєш, навіщо? Ти знаєш, як я тебе кохаю. Без тебе мені й пекло не миле. Я це вже давно знаю. Слухай. Стань моєю. Все для тебе зроблю. Все зроблю, чого тільки не забажає твоя душа. Не зробиш ти того, чого душа моя бажає. Зроблю. Присягаюсь тобі пеклом, сатаною, самим Фернагієм.
Щоб мені не занапастити жодної душі християнської. Щоб мені провалитись в ополонку після Йордану. От що. От Господське. Як воно чудно божиться. Не віриш? Не вірю. Повір. Повір. Скажи мені, моя одарочка, чого бажає твоя душа? Не скажу. Не скажу, поки клятву не даси. І то пекельним словом зробити, що забажаю. І довго будеш моєю, як пообіцяю? 10 років. Все зроблю. Добре. От тобі моя рука і пекельне слово. А хто ж нас засвідчить? Треба, щоб християнська душа була, та й чиста. Є кому розбити. Козаки, йдіть сюди. Хіба у запорожців чисті душі? Вони ж тільки п'яниці та розбійники. Говори, нема душі чистішої, ніж у цих гаспицьких синів. Вони живуть по писанню і не водяться з жінками, б'ються з бусурманами і захищають віру православну. Ну і що? Ким це ти тут розмовляєш? Ну, тепер говори, чого твоя душа бажає. Спасіння хочу. Не можна, цього ніяк не можна. Чому не можна? Навіть дуже можна! Припини, кажу, ти що тут димиш? Припини! Ти ж сам знаєш, не з власної волі я стала відьмою. Я за тебе душу віддам. Згода. От маєш першого, і другий буде. А ти, козак, не справжній. Чому душу не віддаєш? Віддай мені свою душу. Віддай! Віддай мені свою душу! Віддай! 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 Віддай мені свою душу! Віддай мені свою душу! Ти мені краще покажись! Я тобі таку душу дам, що за 7 днів не висотаєш! Де грамоту дів? Вибачайте, батьку. Фарфур. О. Ти глянь. Сухий і дома. Не знаєш, хто помер. Ходім з нами. Ходім, ходім, ходім.
Петре. А куди це нас несуть? Не знаю. І я не знаю. Мабуть, в пекло. Мабуть. Скажи, нехай заспівають. Я дуже люблю народні пісні. Тепер що? Доченька йде, діточок малий. Що ж це воно робиться? Кладе, під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Ой, да, ой, очка затули, сні щасливому, загрієшся ти. Іди до хлопчика, люба вишенька, колеса. Зараз дістанемо, Кусю, Кусю, дістань пороху. Та багатенько. Наш головний шуму не любить. Та дивись, яка у нас музея. Та дістань, бо кістки поламаємо. Добре. Справді поламаємо. Опа! Шукав коня, знайшов дівку. Це їм все сниться. Жінки, ви не співайте, бо вам це все сниться. Я це бидло справді знаю, але вам це все сниться. Діду, це сниться вам все. І йому сниться. А ну брись, розійдіться. Щезні з моїх очей. Брись, кажу, чортівня. Просніться, люди, просніться! Це вам сниться, і вам сниться, і вам сниться. Схаменіться, божевільні, це вам сниться! Ні-ні-ні-ні. Ну, хоч ти, п'яниця, розумієш, що ти перепив, і це все тобі сниться. Що ти п'єш? Смолу. Бачиш, втягнувся. Ні-ні-ні-ні. І одарка тут. Я за неї душу продав. О, зараз ти побачиш, що це все тобі сниться. Ти диви, як проклята дивиться. Де моя шапка? Голубонька, тут. Я так і знав, що ти мене і тут знайдеш. Ах, ви, іродське плем'я, то ви посміятись наді мною вирішили. Якщо ви не повернете мені мою козацьку шапку разом з грамотою, і душу побратима мого, вірно, і душі всіх тих людей, котрих ви тут мордуєте. І одарчину! І мою! І душу одарчину. То будь я католиком. Якщо я не зверну ваші свинячі пики, вам на потилиці. Згода. Де моя шапка? Це віддам тобі. Тільки раніше зіграй з нами три рази в дурня. Оце я з тобою. Щоб я з чортовою бабою сів дурня грати. Це мені причулося. Ну, скажи ще раз. Слухай же. Коли хоч раз виграєш, твої душі. Ну, звичайно, вони хоч і грішники, але все-таки хрещені душі. Це моя баба. То ти що, здурів? Я тобі кажу. Здавай, Кратюша, відьмако.
грамоти того варта. Здавай, кажу. Коли тричі дурним залишишся, то не гнівайся. Не тільки шапки, а й своєї душі більше не побачиш. Давай, котиця, давай, давай. Приймай. Христом, Христом крий. Та нема Христа. Приймай. Приймай. Прийняв. Маєш. Так, тепер я буду здавати. Ну, що ти бачиш, трещину? Ні, поки що не бачу. А зараз? О, є. А ну, ходи, клята. О! Це вже не по-козацьки. Чим же ти криєш, Василю? Козирем. Може, по-вашому, це й козирем? А по-нашому? Ні. Дурий! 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 Андрію, може покаємось? Та йди до всіх чортів, он чоловіку карти продає. Ой, Боже! Боже! Козирем, клята бабо, крий, козирем. Ти чим криєш? Ти що ти поклав? Як це? Плюнь в карти! Проклятий козак! Та я, виявляється, справді був дурним. Ану, приймай, раз. Виграє, а чортові душі. Виграє! Два. Виграє! Виграє! Три. Виграє! Чотири. П'ять. Виграє. Та ну, давай, даю. Іване! Петре! Іване! Петре! Диви, скільки ми їх тут поклали! А уявляю, що в Туреччині робиться! Василю! Василю! Давай! Горілки! Хто на тому світі пив горілку? Тут п'є смолу? Давай смоли! Приймай, кляте стерво! Ой, Гедоту подають чесним п'яницям. Тут у вас. Розсолу! Пече! Пече! Ой. Вставайте, вставайте, п'яниці прокляті! Вже сонце зійшло! Ой, голова ж клята. О, Господи ти, Боже мій. Дайте ж розсолу. Ти що, нап'яв мого жупана? А чорт його маму знає. Де моя шапка? Дивний чоловік велів передати, що шапку і хрестик украв корчмар. Хрестик я відікрала. О, мухи. А-а-а.
Також ще він нас годував. Мабуть, тому і так голова болить, як довбня. І цілу ніч по мені якась чортівня лазила. Ти чим нас нагодував, паршивий каламарю? Може, собачатиною? Заді! Маєш тобі за шапку, маєш тобі за грамоту, маєш тобі за хрестика, маєш тобі за все. Слухай, Василю, я більше не буду, чуєш, більше не буду. Дівчина, я тебе знаю. Може, знаєш. Ану, щось ти в неї запитай. Я ніколи так зблизька з дівчиною не говорив. Вийдеш за нього заміж? Якщо визволите, мою маму потурчили, а мене продали корчмареві. Дядьку Петре, завезіть дівку до диканьки. Добре, відвезу дівку. Буде як у Бога за пазухою. Чекай на мене. Я тільки до цариці назад. О, Господи! Хлопці, цариця вдома. Хлопці, так цариця в хаті. Так, точно! Передайте цариці, що до неї сам козак Василь з диканьки приїхав. Ох, і тхнеш від тебе. Мабуть, треба ячменю з'їсти, бо так незручно. Петре, та й переодягтися треба. Угу. Гайда. Здравствуйте вам у хаті. Хазяї дома є. Ти диви, і тут моя баба. Що таке? Знати. Це момент. Що таке? Ану, йди з очей геть. А ти що це на себе нап'яв? Жінко, це ти чи не ти? Мовчи, доню. Що таке? Знати. Так що там таке? Пусте. Абсолютно пусте. І за дрібниці він так довго їхав. Славний козак. Іди собі, добродію, іди. Пане, на вас сіла мушка. Одарка? Баронеса фон Ліхтенберг. Аудієнцію закінчено. Як закінчено? А наша грамота? Яка грамота? Це ж мистецтво. І тут кляті мухи. Баронеса Ліхтенберг.
Що ж ми за козаки? Значить так, брате. Нам залишилось тільки одне. Пустити один одному кулю в лоба. Як скажеш, брате. І гарне місце. Налаштуємо пістолі. Прости, брате, за все. Ні. Я буду казати молитву, а як дійду до слів із житті будущого віку, приготуватися обом, бо на слові «Амінь» стрельнемо один в одного. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя. І в єдиного Бога Ісуса Христа. Розп'ятого Понтієм Пілатом і страдавши. І погребенна. Слухай, а якщо хтось не зовсім буде вбитий, тоді той сам дострелить себе своїм пістолем. І воскресшов третій день по Писанню. І вошедшов на небеса. І сповідую єдине хрещення в оставленні гріхом. Чаю воскресіння мертвих і житті будущого віку. Зараз буде амінь. То що, хлопці, надумали стрілятися? Надумали. Ану глянь, у мене за спиною нікого немає. Та нема. А в мене? Та нема. Хто ти? Гуць. Де ти? Біля дороги. Ой-ой-ой, ну не можна ж так, хлопці. Хто це говорить? Та це я, камінь. То хто ти, камінь, чи ти куць? Ну і камінь, і куць. Ой, ой. Мене диявол за те, що я вам допоміг, на камінь обернув, щоб у мене люди ноги били. А я вже не хочу. Ну киньте мене в болото, хлопці. А то вже сочертіло тут людям шкоду робити. Ух! Тяжке стару. Було. За те, як буйкнуло. Іди. Не піду. Ну що, хлопці, бачили царицю? Угу. Бачили? Бачили. Ех, хлопці, і не вмієте ж ви брехати. А тепер вже, мабуть, ніколи не навчитесь. Отже, стріляйтесь. А мені далі треба. Через дурну стрілянину могли б додому не втрапити. Не говори, могли б. Сором який. А що ж поробиш? Дихати нічим. Ой, їсти хочеться страшенно.
Добре, хоч людей немає. Гон люди. Куди ж це вони пруть? Добрі люди, куди це ви пройтеся? Пустіть мене, бо від цариці козак Василь проїздить. Запрошую вас всіх до своєї господи. Зараз, зараз вийде. Зараз чоловік вийде. Вже йде. Отакими очима дивилась на мене цариця, коли я став перед її очі. Рідною мамою нас прийняла. Ясним сонечком засвітилась, коли побачила нас. Ми йдемо в одній палати, в другій палати, в третій палати. Її нема, в четвертій нема. Тільки царята бігають, як мишенята, а її немає. В п'ятій сидить саме вона. Сидить, значить, отакенні галушки із салом. Справді, такий мужчина гарний, зліва також. Вона музика заграла, вона каже, на бальси приглашаю тебе, Василечку. Я підходжу. Пахне. Вечером до тебе прийду. Пахне від неї, значиться. Я йду, хвилюю, звичайно, на бальси, значиться. Воспитана. Отако, плюне, а що б ти зробила? А вона тако, плюне і розітре. Плюне і тут же розітре. Я її, значиться, за талію. Талія в неї, ну, отака, отака, отака талія. Значить, руки якось так чудернецько поклала, отак поклала. Я її як в жменьку взяв, як почав бальси танцювати. А вона ригоче, вона ригоче, вона ригоче. А мені що цариця передала? А яке мені? Імущество цариця передала, а? І тобі передала? А як же, оце все тобі передала, бачиш? Оце все твоє, не бачиш, а он. Добре. Василечку, а як же зі службою для хлопця, а? Твоя служба – вірний кінь та чисте поле. Людям служи! То ти хоч царицю бачив? Гарний тютюн був, батько. Правда? Дякую. Ай, дурень ти, дурень. І батько твій дурень, і дід був дурним, а тобі й народу написано таким залишитися. Танцювала риба з раком, а Петрушка з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Ну й брехун. Дід мій брехун, а ти його переприхав.